Добрый день, дорогие друзья. Сегодня мы приехали в Александровку к двум пожилым людям. Дедушка вот лежит. Это сколько дедушке лет? 85 будет. 25 сентября будет 83,5. Да. И он видел в ту войну, да? Да, он именно это. А скажите, а вам сколько? 83. 83. Ну, может, я неправильно считаю. Мне 35-го, я 37-го. Понятно. Считайте сами. Сегодня, дорогие друзья, мы приехали, привезли вот здесь продукты, наш продуктовый набор для этих пожилых людей, которые живут в Александровке. И здесь очень сильно обстреливаются, здесь практически ноль, да? И до позиции, до окопов там, вооруженных сил Украины совсем немножко, да? Далеко до линии фронта? Линия 400 метров. 400 метров. И вот так пожилые люди здесь живут. Сегодня благодаря вашей поддержке, друзья, мы проведали их. И огромное вам спасибо, низкий вам поклон. Стреляют здесь очень сильно. Как мы живем. Я села, вот тут на диване сидела. Так вони як гахнули, так мене почти до потолка підняло. Куда ми? Мост подорвали. А тоді лежала під кроватью 12 часов, вони стріляли. А на дідушку накидала і одіяла, і подушки. На Господа Бога надіялася. Ну, Господь Бог нас сохранив. Ми вижили. А що далі буде, Бог ще ти знає. Робили, робили, і що ми заробили. Це взагалі кошмар один. Якщо можна, я вас прошу, ми з 14-го року з дідушкою ні копійки з України не отримали своєї пенсії. Нам ніхто, дочка інвалід перша група. Боже мой, сина поховала. Як ви думаєте, легко нам усе переживати? І куди наші копійки? Куди ж ми цими музулями все робили, старалися? І з нами так. Спасіба Путіну. Спасіба Басуріну. Як отут дом горів, а він приїхав, чоловік. Пробіг отут по кутках, по всіх. А тоді зайшов до нас. А дядечка Вершичина так став, руки зложив і каже: я доложу все тому правительству. Царство Небесне Захарченко, Басуріну хай Бог дає здоров'я, благополуччя. Мені на другий місяць принесли хоч на панпорці регресу. Ви звініть мені, ну я вам розказую свою боль. І з тих пор Вікторовичу, нашому меру, Басурін став і каже: поможіть цій жінці, щоб він отримав, чоловік, каже, регрес хоч. І так ми живемо, добрі люди. А вам спасибо за безпокійство, за все. За все спасибо. І низький вам поклон. І хай вам Бог дає здоров'я, терпіння, благополуччя. Ну, дуже важко, дуже. Оце от тут по кухні пройду, поки його упораю на ніч, я млію і падаю. А що далі буде? Я не знаю.